залітає на мене. Сідай. І погнав. Ти тут на гору ти так вийде. Та я вам саме основне виїхав. Ну. Та що ти хочеш? На тебе послати. Ну да. Обмастився. Бачили, як я обмастився? Ні, на себе давай. Руль сутак. І колесо отак. Ложи тепер його. Ага. Ага. Ладно, давай. Не бійся. Не бійся. Я буду. Не бійся. Ти його, блін, на що ти його возиш? Давай сюди виїжджай. Заводьте виїжджати, поприміть. Все, ти тут вже вниз точно не покатишся. Так. Та як ти? Ти високий, 2 метри шпала. Ага, 3. Давай. Ти поняв? Давай заїжджай, тут вже нічого не буде. Давай, я підтовкну трошки пінька. Під сраку дам, давай. Чекай. Кормос піти. Кормос? Ага. Сиди. Ага. На роторі. На роторі? Ні, вон ротор бачиш який? Чистенький. Давай. Погнали, так погнали. Ой, бачу, тебе щось. Почекай. Та піднімай, бо зараз знову датчик згорить той. Дерви, у мене є ці. Давай. Погнали. Опа. Тримай. Не бійся. Ви були задом в тому рові, тепер передом за ним. А тепер навпаки. Тепер навпаки. Та почекай. Каже, ми не будемо туди їхати, бо там болото. Йому твоєму мотику сподобалось. Притримай, я зараз ставлю на нього, проїду вниз. І потім будеш їхати ти. І потім буду їхати. Ой, блядь, високий. Це на перший ти? Ну. Я думав, ти на нейтралку. Так, а як ти вийдеш зараз? Куди? Лео, куди вийдеш? Зараз знову десь полетиш туди. Та я вам там пройду, ти цінками. Ти поміж дерева? Внизу там, чу. Йо, в тебе вже все западає, понял? Хто? Це що, Ле? Треба витягнути нам назад. Та я? Нащо назад? Серія! Багато серійного серіалу, блядь! Ти купаєшся? У мене вже як мотар дали. Димий? Мотар в мене, кажуть. Давай. Спокійно. Зараз ми вийдемо. Йо-маю, крути на риле. Зараз треба Ваське знову, коротше, туди. А потім ти виїжджаєш, і ми знову заїжджаємо. Номер 2. А там, блін, комуха. Ой, падай. Ти не виїдеш, але
Хіба давай я тебе підштовхну. А наш? А ти, брат, ти купаєш? Я зараз через дерево. Ну тихо. Там дорога зверху. Яка? Ти ж казав? Польова. Треба щось підкладати буде. Дивись, а є шнурок? В тебе є? Дивись, давай ми за ротора зачіпимо. І тут. І буде. І я буду на. Він намотає на себе. Де? А тебе зручно холодний. Та ж в нього є багажник цей, блядь. На бараболі. Багажник на бараболі в нього є. Водянка ще в. А я, блядь. Чуєш? Давай шнурок. Давай шнурок за ротора. Дивись, шнурок за ротора зачіпаємо. І тут, і ротором тако тянемо, і ти виїжджаєш. Бодя їде. Роутер, блядь, потягнеш його. Роутер, блядь, в натурі. Роутер, блядь, а не ротор. Та тобі тільки треба, щоб просто підштовхнув. Давай. Давай лебедку. А де є шнурок? Довгий? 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 Давай я йду роутера прижену. Ну. І за багажник. Шолом що? Та шолом поставлю на свій. А, звісно, то в мене там багажник відвалиться. Ну що оце? Оце? Ось таке розгову, підгазову. Рень. Рень має. Так ти дивись, він даже не нажимається. А, треба нажимати. То що, тягнем роутером чи ні? Дальше. У тебе такий апарат. Не сідають на своїх ролтами. Ролтом? Ну що, беремо ролтон чи ні? Я хочу його сюди поставити. Оце якийсь новий ендуро трюк, так? Ну, ти навчився? Ну. Давай на ту сторону перекладай його повністю, аж туди перекладай. Так і туди. Давай. Дивись, бачиш, давай, знімай мене, знімай. Я знімаю, знімай. Вау! Давай, типу, отак фотку робиш. Вау! Понял? Давай, давай, раз, два, три. Давай. То що ми тим ролтоном не будемо тягнути? Може тебе парадом, чи? Парадом? Ні, ні. Жива. Ти хочеш? Може просто вийти? Дивись, я кажу, чіпаємо шнурок зараз тут за. Він просто буксує там. Так, і берем роутер, призганяємо тут, чіпаємо шнурок. А що ідею викупив? Колесо в нього відкрити. Та ні, за. Ні, тут треба вже гнати вперед, поштовхувати. Ну то давай. Трьох! Я ні. Я можу виїхати туди, але я почекаю. Ну давай тоді я вийду сюди, я ти там вийдеш. А що ти там ставиш, типу, це? Так ж, ви казали виїхати з рова, я виїхав. Воня, чого ти не поїхав далі? Треба було уточняти, щоб я поїхав далі. Давай, зараз. Зробимо.
Тут коном. Тікай, ні, ні, тікай, бось, бось. Водя, він буде так само розвертатися передом. Він присосався. Ми тут вже півгодини. Я вже треба їхати додому. Давай, поїхали. Спокійно. Давай, бо вже їдемо вже додому. Досить до цього їзди на сьогодні. Та я ну дивись, як мон такий спогання. О, це. Попрацював трошки. Це. Треба колесо туди тягни. Давай цей. Ні, бери Бодю колесо, тягни туди. Куди? От туди. Давай Ролтона візьмемо. Ні. Ні, та не так. Заніс візьмемо. Да. За шприхи? Давай. О. О. Та що ж ти так такий шовкий? Давай. Тепер крути колесо, буде їхати. Все. Ні, виходь. І тут я зараз покажу, як треба. Ми зараз знову туди поїдемо. А чи ти повністю з її колесом? Так. А там не вийдеш? Ні? Може вийти. О! Ти цим боком, щоб в цьому рові не був. Давай шнурок. Давай шнурок, я буду їхати, буде тягнути. Ні. Ти просто взяти за вилку. Упав. Ну давай. Давай, Бодя, візьмемо його, витягнемо. Бо... Що стало? Руки маю. А? Руки маю. Що ви хочете? Давай вперед туди закинемо. Давай! Опа! Бля! Що, я ж тобі казав. Давай, я... Ти що? Все, давай, ми тягнемо з Бодією такого запере. Ну. А ти газуєш.
здох, Бобі. Давай, давай, ще раз. Ні, ось туди. Ми до п'ятої тут будемо стояти. Ось доволі. Ламон. Ага. Вже треба їх десь потреть. Ти куди хочеш їх? Давай. Падив туди. Тримай. Давай, я висаджу. Ти що? А з другої сторони тільки. Ей, хлопці, ти зараз я впаду. Бодя, з другої сторони тяни його. Ти що? Ну так само, але з другої сторони. Глуши, глуши. Задні колеса треба посунути, щоб він так став. Або передні сюди. До кого? Передні сюди, або задні туди. Передні туди. Ванно. Може тако по дереву. Вже ведемо тепло, і тепло.